Від Санкт-Петербурга до Сан-Франциско. Весь світ вимагає звільнити українських моряків. Митне перемир'я, США та Китай домовилися зменшити торгівельний дисбаланс. Святкові ярмарки і Санта-Клауси на лижах. Передріздвяні гуляння тривають. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Росія сьогодні має надати Україні дані про захоплення українських моряків. Відповідним рішенням Москву до цього зобов'язав Європейський суд з прав людини. Про це повідомив Петро Порошенко на форумі, присвяченому 70-річчю від ухвалення Генасамблеєю ООН загальної декларації з прав людини. Президент наголосив, уже понад 4 роки Росія знущається над українцями та нехтує правами людей і в анексованому Криму, і на окупованих територіях Донбасу. Спочатку збройної агресії Російської Федерації проти України, за даними Організації Об'єднаних Націй, 10 тисяч людей було вбито. Понад 23 тисячі зазнали поранення. Численні випадки умисних вбивств, позасудових страт, викрадення і кидання людей у підвали або утримання їх просто в нелюдських умовах російських в'язниць. Україна і надалі продовжуватиме робити все можливе для якнайшвидшого повернення в Україну усіх заручників з окупованого Донбасу і з незаконно анексованого Криму. Політичних в'язнів, які утримуються незаконно в російських тюрмах. І ще раз, користуючись нагодою, закликаю всі правозахисні організації, уряди, міжнародні організації працювати спільно для досягнення саме цієї мети. Відвідати військовополонених українських моряків у Москві збирається український омбудсмен Людмила Денисова. Вона вже звернулася до російської сторони за відповідним дозволом. Напередодні російська колега Тетяна Москальова повідомила, що у бранців Лефортовського СІЗО побували представники Московської громадської спостережної комісії. Запевнили, умови утримання прийнятні, скарг немає. Троє поранених моряків, за словами Москальової, перебувають в ізоляторі Матроської тиші у медичній частині. Втім, чи можна довіряти цій інформації від російської сторони, невідомо. Всупереч Женевської конвенції про поводження з військовополоненими їх засуджують нікчемним судом Російської Федерації. Їх кинули за грати у Лефортово. Зняли погони, одягли в тюремний одяг. Взагалі невідомо, в якому стані знаходяться наші поранені військовополонені. Дякую міжнародній спільноті за підтримку України. До Російської Федерації введено санкції. Але ми розраховуємо на їх продовження і посилення. Нагадаю, в день 25 листопада прикордонний корабель Росії вчинив провокацію, протаранив український буксир в Азовському морі. Пізно ввечері окупанти обстріляли 3 українських судна біля Керченської протоки і захопили їх разом з екіпажами. Спершу 24 полонених доправили до Сімферополя, а потім перевезли у Москву. Через відкриту російську агресію на морі українська влада оголосила воєнний стан у 10 областях України. Звільнити захоплених моряків вимагають від Росії Сполучені Штати. Доки цього не станеться, офіційні переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним не буде. Про це заявив держсекретар Майк Помпео у інтерв'ю телеканалу CNN. Нагадаю, на полях саміту G20 в Аргентині була запланована повномасштабна двостороння зустріч президентів США та Росії віч-навіч. Американська сторона її скасувала. Трамп скасував зустріч, тому що поведінка росіян була обурливою і такою, що суперечить міжнародному праву. Українців, яких вони захопили в протоці, необхідно звільнити. Президент хотів надіслати чітке, недвозначне повідомлення про те, що ми вважаємо неприйнятну таку поведінку, і тому він скасував зустріч. Акції на підтримку полонених моряків влаштували по всьому світу. В Іспанії українська громада провела пікети з гаслами «Європа, прокинься», «Україна, твій форпост» та «Росія, країна, пірат». Заходи відбулися в основних містах у осередках проживання українців – це Мадрид, Барселона та Валенсія. Жителі Сан-Франциско вийшли на один із головних пірсів міста, вбралися у форму моряків та закували себе в ланцюги. Також підписали петицію до сенаторів і конгресменів, вимагаючи якнайшвидше розглянути пакет нових санкцій проти Росії.
У Санкт-Петербурзі з півсотні людей вийшли з плакатами, вимагаючи звільнити і повернути на батьківщину незаконно ув'язнених українців і покарати винних у захопленні українських кораблів. Акцію на підтримку українських полонених провели в Одесі. Перед міськрадою на Думській площі підняли прапор Військово-морських сил України. Захід ініціювали волонтери. Долучилися і родичі ув'язнених військовослужбовців та духовенство. За словами організаторів, стяг українських ВМС майорітиме біля мерії, доки Росія не звільнить бранців. І до новин на Сході. 7 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Втрат серед бійців ЗСУ немає. З наступанням сутінок окупанти обстріляли оборонні укріплення об'єднаних сил біля Станиці Луганської, Красногорівки і Лебединського. Накривали вогнем з гранатометів і кулеметів. Наші військові кореспонденти побували на українських позиціях. Звідти їхній репортаж. Завжди на поготові. Заряджений кулемет – гордість піхотинців на цій позиції. Крупнокаліберний кулемет НСВТ. Взагалі він застосовується як зенітний кулемет командира танка. Модифікована волонтерами зброя ніколи не підводить. Владислав із захватом розповідає про переваги кулемета. Головна, що тривалість безперебійної стрільби значно збільшилась. Короба по 50 штук, ленти на 50 куль. Але якщо, ну, можливо, скріпити більше, і, наприклад, кулемет ДШК не витримував вже такого, ну, температурного режиму навантаження, цей вже витримує. Плюс вага і простота. Чи не щоночі з нього піхотинці відбувають бажання противника атакувати? Коли група заходить, там, наприклад, 8 чоловік, розподіляються на 2 групи по 4, починають такий провокаційний вогонь, такий хвилюючий вогонь, тобто з підствольних гранатометів закидати. Вони навіть, він, якщо не прицільний, вони, ну, сподіваються на те, щоб ми всю свою увагу привернули ці хвилюючі групи, а інша група в свою чергу виконує інші задачі. На нульовому рубежі, попри обстріл, піхотинцям вдалося створити домашній затишок. Підземна хатка зведена власноруч із любов'ю, каже Сергій. Кирпич, пісок, глина. І всі руки бійців збудували з нуля. Побілили, щоб це було естетично, щоб було приємно військовослужбовці. Групка «Мазанка» дає можливість економити дрова, по-хазяйськи пояснює Сергій. На фронт він пішов, лишаючись діючим головою сільради. Громадою керує дистанційно. Порядок намагається підтримувати й на передовій. У бліндажі бійці мають навіть бібліотеку. Бібліотеку збирали по старому селу. По селу, де закинуті хати, знайшли бібліотеку в одній хаті, яка валялася, і криша була розбита, дощом заливало. Для колишнього вчителя інформатики справжньою несподіванкою стала знахідка – біографія Сократа. У мирному житті він її не встиг дочитати. Повість його літ з юних дитинств, яке він повстрічав своє перше кохання. Гадки не мав, що колись ту саму книжку того автора побачу. На війні. Да, на війні. В розбитій хаті, де наперед, ми зайшли, а вона перед ногами лежить. Та головною гордістю бійців є лазня, зведена теж власноруч. Ось наша банька. Тут чисто душова, тут кімната парилка. Тут бійці паряться, сюди виходять, обмиваються, там стоїть бочка теплена, утеплена з водою. Тут можна побритися, можна помитися. З матеріалами допомогли волонтери. Зводити та облаштовувати приміщення доводилось під кулями. Та головне бажання навіть у нелюдських умовах почуватися людиною. Фронт фронтом, а головне, людина повинна відчувати, що вона людина. Ольга Теребинська, Ірина Баглай, Андрій Костюк та Анатолій Воробей із Луганської області. Телеканал Інтер. Сьогодні в Україні починаються збори резервістів та військовозобов'язаних. Триватимуть вони близько 3 тижнів. Крім того, в 10 областях, де запроваджений воєнний стан, проведуть навчання з представниками загонів територіальної оборони. Відпрацьовуватимуть бойове злагодження у Міноборони, наголосили. Мобілізацію оголосять лише у разі відкритої агресії Росії. Автомобіль інкасаторів збив насмерть чоловіка у Рівному. Броньований бус зніс перехожого просто на зебрі. Сталося це напередодні на об'їзній дорозі в обласному центрі. Водій, за даними правоохоронців, обігнав іншу автівку, побачив пішохода вже перед зіткненням. Намагався загальмувати, але на слизькій дорозі машину занесло. Ділянка шляху на цій частині Рівного майже не освітлена. У справі про обвал даху спортшколи у місті Вишневому, що під Києвом, з'явилися перші затримані. Це директор фірми-генпідрядника, виконроб та підприємець, який
проводив техогляд. Усі вони у СІЗО. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – порушення правил використання промислової продукції та зловживання службовим становищем. Нагадаю, дах будівлі спортивної школи упав у суботу. Обійшлося без жертв, адже тренер почула, як тріщить конструкція і встигла вивести дітей з приміщення. Зараз тривають ще експертизи, тому що була заява у нас стосовно того, що кошти, які були виділені на будівництво цього спортивного залу і будівлі взагалі, вони могли використані бути не по призначенню. Про масштабну корупцію на одеській митниці заявили місцеві підприємці. Зазвичай бізнесмени не говорять про таке з журналістами, щоб не псувати стосунки з фіскалами. Але цього разу терпець їм урвався. Чому? Розкажуть мої колеги. М'які іграшки, велосипеди. Олександр Бучков із Одеси близько 10 років імпортує дитячі товари з Китаю. Підприємець стверджує, його принцип – працювати легально, але останнім часом це стало неможливо. Ніхто не буде працювати, якщо не занесе гроші. Наразі Бучков – біла ворона і відверто розповідає про корупцію на одеській митниці. Мовляв, схем дуже багато. Існують і фірми-посередники, через які нібито швидко, але за гроші оформлюють вантажі. А найпоширеніша практика – звичайні хабарі. Стверджує, хто відмовляється їх давати, потрапляє в бюрократичне пекло. Якщо ти в списках, якщо ти в темі, значить ти проїжджаєш по зеленому коридору. Тебе не досматривають. Эти спеціальні досмотри ставлять для того, щоб люди платили. Бучков навіть називає таксу – $300 за безперешкодне розмитнення одного контейнера з товаром. Переконує, на митниці є спеціальні люди, які ведуть так звану чорну бухгалтерію. Эта фирма растаможила, значит, в этом месяце 100 контейнеров, значит, она нам должна $30 000. В конце месяца приезжает человек к этой фирме, они передают эти $30 000. Все, ця фірма далі працює. І так кожен місяць. За словами Бучкова, буває і так. Спочатку фіскали накладають арешт на вантаж, а потім він зникає. І навіть якщо суд згодом знімає арешт, товар не знайти. Ось так нам видали товар сьогодні. На одеській митниці з нами відмовилися говорити на камеру, а в письмовій відповіді спростували всі ці звинувачення. А от голова громадської ради при Одеському управлінні ДФС стверджує, на митниці працює більш ніж 20 корупційних схем. З кожної схеми ставляться образно там такси, плани поступлень. Тобто все, що було, все це в худшому своєму представленні, повернулося. За словами Берестенка, один із корупційних клондайків – контрабанда цигарок України і ЄС. Про це свідчить і нещодавній випадок, коли на пляж під Одесою під час шторму викинула баржу з рекордним тютюновим вантажем. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. У Черкасах майже 300 інвесторів новобудови вже 2 роки не можуть вселитися у свої квартири. Люди вклали у зведення помешкань гроші, але досі змушені поневірятися по гуртожитках та орендованих квартирах. Чому забудовник не видає ключів від нових осель? Дізнавався Станіслав Кухарчук. 10 років тому замість висотки тут знаходився затишний театральний сквер, який, попри обурення городян, депутати передали в оренду приватному підприємцю. Він пообіцяв збудувати тут торгівельно-розважальний центр і зону відпочинку. Ще через 2 роки депутати так само одноголосно віддали підприємцеві вже у приватну власність територію скверу. Після чого про ТРЦ він одразу забув і почав зводити житловий будинок. Відтоді змінилося кілька власників забудови. Останній розпродав квартири ще на етапі будівництва. Людям пообіцяли здати висотку 2015-го. 2 секції вже готові до вселення. Олена показує паспорт, уже навіть прописатися встигла, а потрапити до своєї оселі не може. Тут плакати треба, плакати треба, нема де жити, представляєте, нема де жити. Приписка є, але туди ніхто не пускає, там все закрито. Будинок зводили коштом пайової участі. Люди вклали в будівництво понад 100 мільйонів гривень. Більшість уже оформили навіть право власності на квадратні метри, а й досі змушені жити в найманих квартирах. В охоронця суворий наказ від забудовника – нікого на територію не пускати. Не треба знімати. Так а що значить не треба знімати? Чому ви зачиняєте двері? З представником забудовника нам вдалося зв'язатися лише телефоном. Він пояснив, квартири власника може віддати тільки після того, як вони створять ОСББ. А це можливо лише після підключення до газової мережі. Там 3 будинки, 2 будинки.
У нас є все. Світло, газ, світло, вода, зроблені всі внутрішні роботи. Єдине, що немає внутрішнього газопостачання. Черкаські газовики лише розводять руками. Мовляв, газогін до будинку підведений, але без спеціального дозволу від Держгірпромнагляду. 12-поверхівку вони не мають права підключати. А забудовники з цим чомусь не квапиться. Вони обіцяли, що ці дозволи вони отримують в найкоротший термін. Вони чітко знали, що їм необхідно взяти ці документи, чомусь не змогли цього зробити. Адвокат пайовиків називає ситуацію абсурдною. Пояснює, Держгірпромнагляд давно не існує як структура, а його правонаступник таких дозволів не видає. Крім того, ще у квітні 2015-го забудовник звертався до міністерства ЖКГ для надання дозволу на газифікацію висотки. І там його погодили. Останній раз звернення було в Мінрегіонбуд, нібито витребували наші документи, бо вони навіть не знали, що вони перед цим це погодили. Я всі ті документи направив їм, то поки що чекаю від них відповіді. Пайовикам будинку вже набридло ходити замкненим колом. Люди у відчаї, якщо найближчим часом їхнє питання не вирішиться, готові навіть перекривати дороги. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Під Черкасами браконьєри виловили із замульованої ями на Дніпрі понад 300 кілограмів риби. Майже сотню сомів, кількох товстолобів та сазанів. Коли перекладали вилов з човна в автомобілі, їх побачив риболовний патруль. Одному зловмиснику вдалося втекти, зараз його шукають. Поліція порушила кримінальне провадження, винуватцям загрожує штраф, який визначить суд. Китаю не загрожують нові торгівельні мита від США. Принаймні, у наступні кілька місяців. Про це під час саміту Великої Двадцятки домовилися президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та голова КНР Сі Цзіньпінь. Американський очільник погодився не збільшувати податку, якщо протягом наступних 3 місяців Вашингтон та Пекін дійдуть згоди щодо низки питань, зокрема, і щодо зменшення торгового дисбалансу між країнами. Раніше передбачалося, що до вже запроваджених обмежень проти Китаю США додатково збільшить мита на ввезення китайських товарів з 10% до 25% з 1 січня наступного року. До 3 зросла кількість жертв паливних протестів у Парижі. Поранено понад сотню людей, з них 23 правоохоронці. Пікетники трощили вітрини, крамниць, підпалювали автівки. Тріумфальну арку розмалювали образливими надписами на адресу президента Макрона. Затримано 400 мітингарів. Нагадаю, протести у Франції виникли через збільшення цін на пальне. Еммануель Макрон доручив уряду провести сьогодні перемови з представниками так званих «жовтих жилетів». В американському штаті Іллінойс вирує торнадо. За добу нарахували 22 смерчі. Найбільше вдарило по містечку Тейлорвілл. Там травмувалася 21 людина. Пошкоджені будинки та лінії електропередач. Борові виривав дерева з корнем. Без світла залишилися понад 2000 жителів. Ізраїльська поліція знову подала рекомендацію висунути звинувачення у корупції прем'єр-міністру України Беньяміну Нетаньягу і його дружині. За останні місяці це вже третя така пропозиція. Зокрема, йдеться про отримання подарунків вартістю десятки тисяч доларів та спробу вплинути на ізраїльську пресу. Нетаньягу усі звинувачення відкидає, запевняє, це змова політичних суперників. За його словами, ці рекомендації ухвалили, а потім передали у пресу, цитую, ще до того, як почалося слідство. У генконсульстві Німеччини в Іраку корупційний скандал з візами. У чому підозрюють дипломатів, розповість Тетяна Логунова. Від 3 до 13 тисяч євро за одну візу співробітників німецького генконсульства у іракському Ербілі підозрюють у корупції. Вони нібито за хабарі штампували візи і видавали їх сирійським біженцям, які потім із цими документами летіли до Німеччини і просили притулку. Про дипломатичну корупцію повідомив впливовий німецький тижневик «Дершпігель». Журналістами видання зв'язався один із сирійських біженців, який у такий спосіб купив собі німецьку візу. Ясем М. розповів, що в одному із кафе Ербіля познайомився із посередником. І той пообіцяв за гроші домовитися із співробітниками консульства про отримання візи. Чоловік заповнив необхідні формуляри, заплатив 12 тисяч євро і справді за тиждень отримав паспорт із свіженькою
новою німецькою національною візою. За даними видання, цей випадок не поодинокий. Дозвіл без проблем прилетіти до Німеччини і вже на місці викинути паспорт та попросити притулку купили щонайменше кілька десятків біженців. Діяли так само через посередників, але от ціни були різні – від 3 до 13 тисяч євро. МЗС Німеччини на запит видання підтвердило, що порушення мали місце. Відомство проводить власну перевірку і робить усе можливе, щоб встановити, хто саме заробляв на видачі віз. Під підозрою, за даними видання, не німецькі дипломати, а іракські співробітники генконсульства, які працювали за контрактом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Юдеї всього світу напередодні почали відзначати Хануку. Це одне з найважливіших свят у єврейській культурі. У цей час повсюди запалюють світильники, читають молитви та прославляють диво, яке сталося під час освячення Єрусалимського храму, визволеного від язичників. Кажуть, тоді менора зі свічками замість одного дня горіла 8, тож і святкування триває 8 днів. Цьогоріч Ханука припадає на період з 2 по 10 грудня. У німецькому Нюрнберзі відкрився один із найдавніших різдвяних ярмарків у світі. Через велику кількість дощаних кіосків його називають маленьким дерев'яним містом. Чим там розважають та пригощають гостей, знає Оксана Гашева. У повітрі аромат прянощів та гріндвейну, а довкола вогні та сотні яток. Так вас зустріне один з найпопулярніших європейських ярмарків у Нюрнберзі. Щороку від кінця листопада й до початку Різдва це місце відвідують 2 мільйони людей. Стількох захоплених відвідувачів можна побачити хіба що в Діснейленді. Тут на ярмарку всюди торгують сотнею видів ковбасок, пряниками, теплими напоями та солодким мигдалем. Сувенірні крамниці обвішані лускунчиками та ялинковими кульками. Люди ніби поринають у дитинство, катаються на каруселях, розмальовують свічки, печуть імбирні пряники, надсилають друзям листівки-сказки. Я раніше бував у Нюрнберзі, але не на різдвяні свята. Зараз тут надзвичайно цікаво, аж очі розбігаються. Чи глінтвейн можна придбати, чи не на кожному кроці. А ще тут я скуштував імбирний хліб із вишневою начинкою, вкритий шоколадом. Це просто неймовірно. Насолоджуюсь кожною мицю, проведеною тут. Відкриває ярмарок його символ – різдвяний янгол. Щороку на цю почесну роль обирають найвродливішу дівчину міста. Обраниця в золотому вбранні виходить на балкон храму Богоматері та оголошує про початок святкування, після чого спускається і роздає подарунки дітям. Ми з друзями тут просто у гостях, мотористи. Зараз у Нюрнберзі навчається мій друг, тож я подумала, це чудова нагода заодно відвідати відомий ярмарок. Я тут уперше і мені вже кортить усе оглянути. На вулицях міста можна побачити зображення ангелів та сніжинок. Доповнюють атмосферу традиційного сімейного свята театралізовані вистави про народження Христа. Тут не лише великий вибір страв та красиві декорації, а й особлива атмосфера. Всі такі щасливі, усміхнені. Думаю, причина такого успіху – це дух Різдва. Це ж таке прекрасне свято. Усе, що з ним пов'язане, теж стає прекрасним. Закінчуються предріздвяні гуляння 24 грудня. Однак лише для того, щоб дати дорогу головному святу, яке відбудеться наступного дня – Різдву Христовому. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». А у британському Ліверпулі Санта-Клауси влаштували щорічний масовий забіг. Учасники у костюмах Санта мали подолати відстань у 5 кілометрів. Організатори кажуть, тут не йдеться про змагання, головне – дістати задоволення та створити різдвяний настрій. Тож, щороку вулицями міста біжать усі охочі й дорослі, й діти. Цього разу у святковому марафоні взяли участь понад 1500 людей. За 200 Санта-Клаусів одночасно з'їхали зі схилу в американському штаті Мен. Предріздвяний масовий спуск влаштовують 19 років поспіль. Щоразу лижники та сноубордисти збираються у найбільшому штаті гірському курорті, аби у вбранні Дідів Морозів проїхатися місцевими схилами. Окрім веселищів, захід має благодійну мету. Учасники збирають гроші на подарунки до свята та допомогу нужденним. Цього разу на доброчинність передадуть 4 тисячі доларів. По-справжньому зимовими новинами завершимо цей випуск. Більше о 17:40 вам розповість моя колега Ольга Бондарчук. А я прощаюсь з вами до завтра. Теплого вам понеділка.